Театр у них тут є. А напроти біля Злата Плази там виходять, читають, декламують вірші. Тому я думаю, що тут, мабуть, вона працює. Хочу сказати, я мала небагато часу, щоб походити по місту Рівне, але в мене склалося враження, як від такого чудового, чистого, красивого міста. Така краса, такі красиві скульптури. Дивимося, рак, небо рак. Друзі, це місто Рівне. А ось таке цікаве. Порвали вже. Хтось надірвав. Дивився, з чого вона зроблена, мабуть. От таку, друзі, красу я побачила. Місто Рівне за Злату. Злату Плаза, такі є у них. Злату Прага, Злату Плаза, це у них такий торговий центр. І ось коли з нього виходиш на іншу сторону, і ти попадаєш на ось таку цілу галявину таких всяких чудових. Зараз ще повернуся, покажу. І тут з цієї сторони іде навчальний центр, університет, і з іншого університет. І гуляють, звичайно, студенти сидять. І, мабуть, студенти. Я думаю, що це, мабуть, така ініціатива студентів. Тому що видно, що це навчальний заклад. І видно, що тут взагалі. І ось. А якщо ось покажу вдалечині, тут дуже багато його. Зараз ми пройдемося і на кожну подивимося. Там он малеча гуляє постійно і тягне до барана. Він каже: бам, бам, отой он. А мама його не пускає, боїться, щоб він ніде не вдарився, тому що це метал. На таку натрапила красу. Це місто Рівне. І цю красу я побачила за Злато Плаза. За таким торговим центром. Друзі, побачила ще. Виявляється, це у них. Я не заходила в інтернет, не дивилася, що от те, що мені розповідали люди, сказали, що тут дуже красиво, я от сюди пішла. Тут парк культури відпочинку. Сьогодні ще буденний день, але людей гуляє. І я побачила тут ось ідем зараз. Якийсь є водоєм. Ідем подивимося. Можливо, там
Бачу, що є або гуси, або качки, або лебеді. Подивимося зараз. Зразу потрапляємо на таку колісницю у вигляді серця. Ні, не лебеді, не гуси, а просто чайки. Чай, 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 чай. О, і зразу відзиваються. Чай, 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 чай. Мабуть, їх годують тут. Їдемо маршруткою, коштує 30 гривень, їдемо в Клевань, і я вам розповім про неї все, що ми там узнали. Коштує маршрутка 30 гривень. Зараз покажу ту красу, що побачила я. Ми попали на таку галявину писанок. Це друга. Васильки та сьома. Сьома писанка. Друзі, коли йшла назад, підрахувала їх біля 30. Я нарахувала 27. І я, звичайно, біля своїх соняхів. Люди ходять зараз біля кожної писанки, фотографуються. І я зараз також зроблю фотографію біля цієї краси.